Одразу три призових місця у різних номінаціях. Такий результат участі у фестивалі теле- і радіопрограм «Кобзар єднає Україну у Черкасах». Творчий дует журналіста Наталі та режисера Володимира Паляниць повернувся з нагородою. Третє місце у номінації «Ще не вмерла Україна ні слава, ні воля». Алло? Привіт. Та в процесі збираємо, пакуємо, зараз докупляти ще маємо. Це уривок з телепрограми «Наша мала» про волонтерку Тетяну Юзепчук. Автор передачі Наталя Паляниця з героїною фільму познайомилися ще півтора роки тому. Юна волонтерка, що здавалася такою тендітною, вразила Наталю своєю внутрішньою силою, непохитністю та щирістю. Щоб передати вдачу Тетяни Юзепчук, журналіст та режисер вирішили відмовитися від закадрового голосу, аби глядачі побачили волонтерку такою, як вона є. Я зрозуміла, що я обов'язково маю зробити про неї програму. Це було півтори роки тому, але минув час і, мабуть, просто прийшла нагода. Я пізнала її більше, я їздила з нею в села, я також разом з нею збирала якусь волонтерську допомогу. Для мене важлива була оця первородність її, абсолютно щире відношення до того, що відбувається в країні, і її бажання допомогти країні, отак підставити руки. Земля та її дерибан, підступність та ненажерливість посадовців, ображені селяни, обмануті учасники АТО. Програма «Центр журналістських розслідувань» автора Михайла Жили здобула друге місце на тому ж фестивалі у Черкасах у номінації «Діла добрих оновляться, діла злих загинуть». Людей це вже настільки дістало. Ці вже махінації землі настільки вже всіх поперек горла стоять, що люди вже були готові говорити. Багато, звісно, чиновників пручалося, багато чиновників не хотіло, але я їх брав, скажімо так, наскоком, не попереджав, що я маю приїхати, просто приїжджав і ставив по факту як. І багато людей не встигали зреагувати якось в ту чи в іншу сторону і казали правду. І ще одне третє фестивальне місце у номінації «Згадати, щоб перемогти» отримала радіопрограма Алли Коломеї «Український характер». Про атовця Андрія Рибцова з позивним «Балу», якого не стало у березні 17-го, відверто розповіла його дружина, волонтер Наталя та його бойові побратими. А от журналістка Ярослава Антошевська взяла участь у всеукраїнському конкурсі спортивних телевізійних програм «Світ спорту». Її програма стала номінанткою у темі «За краще розкриття проблем у сфері фізичної культури». Автор розповіла про команду «Поділля», яка повернула професійний футбол на Хмельниччину. Так, це хлопці, які грали в дитячий футбол, перейшли в дорослий. Зрозуміло, що на перемогу ніхто в клубі не розраховував. Казали, так, нам буде важко, але ми зможемо, ми підемо далі. На перший матч команда йшла взагалі в такому з хвилюваннями, не знали, як воно, що буде. Але хлопці молодці, вони впоралися. Звісно, було багато поразок, але ось вони переборювали себе, переборювали свої хвилювання. До слова, майже всі конкурсні передачі не готувалися до фестивалів спеціально. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.